Доброго дня від Єлена Юкрейн and Family and Ніка. Привіт! Сьогодні у нас в Аутбірленді знов ярмарок. Така от погода сонячна and вітряна. І вітряна погода. Люди посміхаються. Ми сьогодні не на ярмарок йдемо, а йдемо купити коробку для посилки. Нам треба відправити посилку в Україну. І я вам зараз розкажу, де можна взяти коробки. Я знаю, що можна десь безкоштовно брати коробки, але щось я не бачила по супермаркетам, щоб вони там десь стояли, а запитувати не запитували. А в Екшені, кажуть, продаються. Теплі піжами, теплі халати. Ох, які піжами класні, зайчики. Зайчики, скільки коштує така піжамка? 50 євро. І халати теплі. Ось вони, ці коробочки. Коштують євро 29. Це дешевше, ніж на пошті. Ці коробки, вони якби йдуть для пакування речей для переїзду. І вони знаходяться от у цьому відділі, де все для ремонту. От бачите, де фарби і все таке. Беремо таку коробочку, корзинку. Так, ще я взяла отакі три чашки. Мері Крісмас по 89 копійок. Бачите, вони різних кольорів. Одного виду у мене вже є чашечка. І ще взяла трьох інших малюночків. І в мене вже буде 4 чашечки такі для кави. Вони такі маленькі, дуже зручні для кави, для моєї кавомашини. І вже буде 4 чашечки для гостей також. Сьогодні ми отримали ще 2 посилочки із цього сайту. От ви зараз бачите його на екрані. Цей сайт нам підказали в магазині, там, де продаються телефони. Нам потрібен був чохол захисний на телефон, той, що Дні купив, і захисне скло. Ми його шукали по інтернету, але було на всіх сайтах дорого. Ну, для нас 30 євро – це було мінімально. А на цьому сайті ми знайшли по 10 євро. 10 євро – захисний чохол і 10 євро – захисне скло. От, будь ласка, кому потрібно, це цікаво, дивіться цей сайт. От він є в Нідерландах, в Німеччині, Франції, Італії. От таку він має назву. От, і користуйтеся. От такий от прозорий чохол, видно? Самий дешевий він був на його модель телефона. Так, і тут нам дали якісь ще знижечки на якісь замовлення. Треба буде перекласти і розібратися. І ще 15% знижка. І ще на щось, так? І таке захисне скло, теж воно 10 євро коштує. Треба буде розібратися, як його клеїти. От, і ми дуже задоволені, бо така низька ціна. Ніде ми не могли знайти, кругом було дорожче. Тут теж такі нам знижечки дали, і тут теж таке саме. Так, доставила нам ці посилочки чи бандерольки Нідерландська пошта, PostNL, в нашу поштову скриньку. Ось так виглядає цей чохол на телефоні. Ну, бюджетний телефон, бюджетний чохол, те, що нам
було потрібно. Те, що ми можемо собі дозволити. Поки що відгуків ніяких немає. Чохол підійшов, а будемо користуватися, тоді буде видно. Ну, тут от такі шершаві ці, спеціально, щоб він не вискользав з рук. Шершаві такі бока. Оце мені вже подобається. Не буде так вискользати з рук. А тут така глянцева поверхня. Ну так, друзі, така новинка. А у нас сьогодні вітер. Мені принесли щітку. Буду замітати. І совочок зібрати. І все, але я думаю, що воно, поки вітер, нічого не треба робити, бо все одно рознесе. Треба буде кругом позамітати. О, сьогодні вітер сильний, да. Ну, десь до 3 годин. Так що до 3 годин буде вітер, потім позамітаю, це все приберу, бо мені вже хочеться його прибрати. Так, друзі, і ось показую, що ми купили. Значить, от купили 2 такі коробки на посилки. А по євро 29, по-моєму, вони. Так? Їх об'єм 50 літрів, виходить. Так, взяли 2 коробочки на всякий випадок. Потім, що ми ще взяли? Дивіться, ми взяли отаких свічок. Теж передамо посилочку. Тут їх скільки? 12 штук? 12 максі, 12 великих. Бачите, так як в Україні вже ці свічки дефіцит, передамо. 12 штук таких максі. 2,87 така упаковочка. Так, купили скотч обклеювати. Посилку нам теж сказали, що такий краще брати. Він міцніший такий, сірий. Ще отаку ось піжаму купили. Вона вважається новорічна, тепла. І на чоловіків, і на жінок. Так як у нас там друзі наші мерзнуть. Дуже холодно. Нехай зігріваються такою піжамкою. Так, і вибрала я таку, вам уже показувала. Таку собі декор новорічний. Дуже мені він сподобався. Розбирають, думаю, візьму. Мені подобається, візьму. Бачите? Отак буде радувати. Зимовими вечорами, святковими. Так, ціна. Зараз я вам скажу, скільки це коштує. 9,95. Вінтер та ферсе, не знаю, не буду говорити. Розмір 19 на 13 і на 15. Отакі в коробочці. 9,95. Бачите, тут треба буде витягнути цю проволочку. От, і вона буде працювати. Такий будиночок. Нідерландська мрія. Бачите, дівчинка з подарунками. І така ялиночка. Тут місток підсвічується. І ще ялиночки. От така краса. Вибирайте, друзі. Поки що є вибір в екшені. Готуємося до свят поступово. Трошки щось купляємо. Скоро свята, як я люблю. А ви любите, друзі, ці свята? Дай Бог, щоб вони були мирні в Україні. Ми всі будемо загадувати бажання на Новий рік про мир в Україні. Отут ще яка краса, бачите? Нік знайшов.